першу чергу, що, наприклад, хлопців перше завдання, ми йдемо із зброєю. Навмисне хлопці не йдуть заради того, щоб когось бити. Вони стоять насторожі. Коли тебе на тебе наступають, ти даєш відсіч, захищаючи свою територію, свою країну, свою сім'ю. Вони не вбивають, вони охороняють те, що їм належить від прадіда діда. Як на біг сходу? Коли Господь дав заповідь любити ближнього як самого себе, тобто ми виконуємо цю заповідь, оберігаючи наш край, наші родини, сім'ї, наших батьків, рідних і близьких. Основне із завдань капелана – це духовний настрій, молитва, підбадьорювання бійців. Адже коли ти відчуваєш, що в тебе тече українська кров, ти турбуєшся по Україну, переживаєш за Україну, ну вдома сидіти не будеш, я принаймні за себе кажу. І коли, приїжджаючи неодноразово сюди на схід, бачиш, яку роботу виконують хлопці, виснажуючись тілесно, але будучи сильними духовно, ти розумієш, що, можливо, навіть не стільки підтримка, як твоя рівновага, навіть, можливо, ну, для мене особисто, я вважаю, що, можливо, не завжди потрібно хлопців повчати, просто бути заради того, щоб їх тут вислухати. Приїжджаєш на день, на два, і відчуваєш момент, що цього для хлопців недостатньо. Варто з ними пожити, варто з ними побути, почистити картоплю, зварити їсти, відчути цей дух. Моя зброя – це хрест, це молитва, молитва за них. Я особисто в себе на службі завжди повторюю про це, що, можливо, хлопці не завжди мають можливість, тому що вони виснажуються тілесно, вони мають думати зовсім про інше. А ось ми вдома, там на місці, маємо навіть вдвічі, втричі, а то і в декілька разів більше, сугубіше молитися за тих, хто сьогодні робить для нас тут подвиг, заради того, щоб в нас там був мир, спокій, щоб в нас там була злагода, щоб наші сім'ї жили в мирі і затишку. Доводилося зустрічати, скажімо так, з невіруючим. Я не питався, в них не було просто моменту часу з'ясовувати, хто вони саме були. Я казав, що хлопці, браті, там, побратими, ми молимося всі однаково, всі до одного Бога. Можливо, бачимо його по-різному. Звертаємось по-різному, але всі молитви свої підносимо до одного Бога. Хочу порадити кожному з нас. Кожен з нас має своє місце. Давайте йому будемо максимально відповідати. Є боєць, який, в якого має бути в руках зброя. Є журналіст, в якого має бути в руках мікрофон. Є священик, в якого має бути в руках хрест. От коли кожен буде максимально старатися відповідати своєму місцю, незалежно від того, чи дивиться на тебе хтось, чи не дивиться, чи спостерігає, чи не спостерігає. Треба пам'ятати про те, що кожного з нас Господь спитає і спостерігає за нами. А вже чи це покарання, чи це подарунок, чи це випробування, війна, час покаже.